Час новин на 9 каналі. Мене звати Оля Василець. Я розповім про найважливіші події на цю годину. На передовій за останню добу серед військовослужбовців Збройних сил України без втрат, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. За попередню добу, 18 травня, збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. Обстріли зафіксували біля Богданівки, Тарамчука, Красногорівки, Широкиного, поруч з Новотошківським, біля Новолуганського і тричі біля Луганського. Також поруч з Південним і неподалік Новоолександрівки. Українські війська у відповідь ліквідували одного бойовика. Кількість нових інфікованих на коронавірус в Україні падає щодня. Так, минулої доби COVID-19 підтвердили у 260 хворих. З ними у державі занедужали понад 18 800 людей. 548 з них померли, 5632 пацієнти подолали хворобу. На апаратах штучної вентиляції легень зараз 245 українців, зокрема, одна дитина і 21 медик. За минулу добу захворіло 260 осіб, з них 24 дитини та 46 медпрацівників. Було госпіталізовано 107 осіб. За останню добу зафіксовано 13 летальних випадків. При цьому одужало 356 осіб. Це вже другий раз за час пандемії, коли кількість одужавших перевищила кількість захворівших. Жодного інфікованого COVID-19 за останню добу не виявили на Дніпропетровщині. У прес-службі облдержадміністрації кажуть, причина нульової статистики – не спад захворюваності. Справа у тому, що обласний лабораторний центр не міг працювати на повну потужність, адже у будівлі тривала перевірка. Ми намагалися отримати коментар і від лабораторного центру, у відповідь почули без коментарів. Тим часом 9 людей в області одужали – це мешканці Кам'янського, Нікополя, Покрова, Першотравенська і Петриківського району. Загалом від початку епідемії у регіоні захворіло 843 людини, з них одужали 104. Ці дані актуальні на 15-ту годину, але вони швидко змінюються. Нову інформацію шукайте на офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я, Кабміну, обласних та місцевих органів влади. Про статистику захворюваності у місті Дніпро пропоную зараз послухати пряму мову. На сьогодні підтверджених лабораторно випадків по місту 346. Вже одужали 91 пацієнт. Ще очікують результати свого обстеження в 21-й лікарні 12 пацієнтів. На теперішній час на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 4 пацієнтів. Вибух на збут. Поліцейські затримали чоловіка, який незаконно продавав боєприпаси. З'ясували, чоловік живе у Новомосковську, йому 36 років. 18 травня в нього купили дві гранати F1 без маркування та два запали до них. Ще одну гранату чоловік мав при собі. Затримали його під час продажу зброї. Тепер чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. За гасіння Чорнобильського лісу 20 рятувальників отримали пам'ятні нагороди, сертифікати на оздоровлення та коштовні подарунки від обласних чиновників. Нагадаю, більше 11 тисяч гектарів лісу винищено вогнем у Чорнобильському лісі. Пожежа розпочалась на початку минулого місяця. Щоб локалізувати полум'я, знадобилося більше 3 тижнів. 1133 співробітники ДСНС, зокрема 298 рятувальників з Дніпропетровської області і 250 одиниць техніки. Розслідування виявило, винуватцями пожежі стали палії сміття та сухостою з наближених до лісу сіл. Детальніше у вечірньому матеріалі, приєднуйтесь до нас о 18-й годині. Нагороди на особовий склад отримує. Звичайно, задоволені, що про нас це все-таки не забувають, помнять, що наш труд цінять. Тому, звичайно, приємно для нас. Чесно скажу, неожиданно, тому що я не вважаю себе, що я зробила якийсь подвиг або герой. Тобто, ну, коли сьогодні визвали на награждення, було дуже приємно. На 2 тижні поїдуть відпочивати і оздоровлюватися 20 наших рятувальників в найкращі санаторії Дніпропетровщини. І це гордість нашої області, що так успішно, сумлінно і відповідально наші надзвичайники справилися з цією задачею. Така маленька благодарність, яку ми можемо виразити людям, які, в принципі, ежедневно, ежесуточно готові на подвиги, захищають нас з вами. 4 роки без Петровського. 19 травня 2016 року Верховна Рада назву нашого міста скоротила на 9 літер. З того часу не Дніпропетровськ, а
Дніпро. Дніпропетровськ – таку назву обласний центр отримав у 1926 році на честь Григорія Петровського, одного з організаторів Голодомору в Україні. Пам'ятник Петровському біля залізничного вокзалу знесли у січні 2016 року. І додам, що назву області змінити не вдалося, вона досі Дніпропетровська. 4 роки тому за зміни у рамках декомунізації проголосувало 247 народних депутатів. Рішення набуло чинності з дати ухвалення. Тоді думки дніпрян вже розділилися щодо нової назви, і вона подобалась не усім. Часто говорили про те, що перейменування – це дорого. Пропоную подивитися, як це було 4 роки тому. Комісія запропонувала 4 назви. Це Дніпро, Дніпровськ, Дніпрослав і Січеслав. Але на сайт міськради ми отримали дуже багато пропозицій, їх понад 40. Тобто самі різноманітні назви. Та зачем воно, дівчинко, зачем? Ну пусть воно так і буде. Дуже добре. Так і повинно, так і повинно бути. А як же? Взагалі мені не дуже подобається, що перейменовується. Мабуть, тому що вже привикли до старих назв. Перший час буде якось незручно, а далі буде нормально. Та ну якби особо, ну, наверное, просто буде привикати складновато, але я думаю, пройде час і все привикнуть. Петровськ приєднався до Петровського. Цього разу комунальники спрацювали на випередження і демонтували частину назви у цивілізований спосіб. Букви зараз знаходяться на складі підприємства, де і сам пам'ятник. Не собі, а дітям. Волонтерка з Дніпра віддала обласній дитячій лікарні свої подарунки на ювілей. Її звати Олександра Сова-Тимощенкова. Таку акцію вона провела вже вдруге. Збір коштів до дня народження оголосила у Фейсбук. Благодійниця попросила рідних та близьких не дарувати їй презентів, замість цього просто вислати гроші на банківську картку. Історію доброти розповість Станіслав Пивонос. Близько 6 років Олександра опікується дитячою обласною лікарнею. Медикаменти, нові меблі, ремонт медичного обладнання. Волонтерка не втрачає можливостей допомогти малим пацієнтам будь-чим. Навіть у власний ювілей 35 років замість подарунків собі обрала благодійність. 1 травня за 18 днів до свого дня народження Олександра залишила в соцмережах прохання до близьких та друзів. Замість квітів і подарунків переводити гроші їй на банківську картку, пояснює. Я сама как бы сирота, и после рождения дочки мне захотелось помогать как бы деткам. Ну, побудил мой ребенок, когда родился. Начинала с детских домов, вот, потом дома престарелых, как бы бедным семьям, и, ну, и также сама больница помогаю. Відмовлятися від презентів на користь дітей Олександрі не вперше. Завдяки її минулорічній акції лікарня встановила шлагбаум. Цього разу зібрати вдалося майже 40 тисяч гривень. Ми закупили на ці гроші те, що потрібно в реанімації. Тобто це були маніпуляційні столики і прикроватні тумбочки, які вже за 25 років, вже вони непригодні. Хотілося чимось допомогти саме лікарні. Хотілося б призвати так само всіх бізнесменів, всіх крупних компаній, щоб вони допомогли трохи дитячій обласної і реанімації. Між іншим, тумбочки робили на замовлення. Вони мають особливу конструкцію, яка, на думку лікарів, дуже полегшить роботу персоналу. Сестрам старі тумбочки, або тумбочки, назви їх там, старого образця, часто приходилось на руках переносити, а дівчатки у нас небольші. Да? І цікаву ідею ми придумали, що тумбочки будуть два колесика і дві ножки. Тобто, якщо ми немножко її наклоняємо, приблизно на 45 градусів, дівчатки тоді необхідності її тащити, вона просто її на колесиках відвозить. І коли ставиться в ісходне положення, із-за двох ножок вона фіксується і нікуди не дінеться. Тобто, не чотири колесика, а іменно два. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Суворий дніпровський благоустрій. Так прокоментувала директорка Національного історичного музею імені Яворницького серію світлин, що їх зробили біля садиби музею Дмитра Яворницького. Бачимо уламки старовинної цегли, перериті доріжки і сліди неохайних робіт. Схоже на руйнацію із втручанням людини, а не часу.
Юлія Піщанська зауважила, що жодні роботи навколо музею садиби керівництву музею не повідомляли, плану реконструкції, якщо це вона, не показували. Ще в суботу все було ціле, а вранці вівторка – ось таке. Будівля архітектора Брудницького – одна з небагатьох у старому катеринославському стилі, які збереглися у нашому місті. Відомо, що фундамент просідає, і будь-які роботи поруч є небезпечними для музею. Що саме задумали там робити і чи справедливе обурення музейників просто зараз, намагається з'ясувати журналіст 9 каналу і сподіваємось вислухати всі сторони і підготувати об'єктивний матеріал. Мешканці селища Краснопілля продовжують боротися за ремонт доріг вулиць Прикордонна, Хвойна, Юності та Малахова. Збирають підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. Після ревізії цих вулиць журналістами 9 каналу до нас звернулася пані Демидова, яка, за словами прес-служби міської ради, відповідальна за цей округ, щоб пояснити ситуацію. Продовження історії та чи варто краснопільцям сподіватися на нові дороги, дивіться у спеціальному репортажі Стаса Коновалова. Дороги Краснопілля мало не спричинили конфлікту між депутатами. Дев'ятий канал, нагадаю, готував сюжет про аварійний стан доріг селища Краснопілля. Мешканці склали петицію до міського голови з вимогою ремонту. Тоді ми намагалися зв'язатися з міською депутаткою Наталією Демидовою. Бо, за словами прес-служби міськради, це саме її зона відповідальності. Втім, розмови вчасно не відбулося. І вже після виходу сюжету в ефір пані Демидова особисто звернулася до журналістів з готовністю пролити світло на ситуацію. Заодно і пояснила, чому неможливо додзвонитися. Інформацію, яку ви отримали, я розумію, що ви отримали з сайту міського совету. На сайті міського совету по вчорашній день знаходився телефон мій міський, робочий телефон міський. В настоящий момент кабель вирізан, телефон не працює в течение місяця. Буквально вчора була інформація замінена. І на цьому місці оказався телефон мобільний моєго помічника. Пані Наталя вказує на неточність інформації, яку надала нам прес-служба міськради. Вулиці Прикордонна, Хвойна, Юності та Малахова на межі округів 46-го та 48-го. За 48-й відповідає, власне, Демидова, а за 46-й – її колега по міській раді Олександр Сирота. Улица Пограничная, улица Малахова, улица Лихачева, переулок Малый и треть улицы Юности с 1 по 100 номер. Вот этот весь микрорайон, который вы показали, все дороги, это как раз относится к округу Александра Владимировича. Но тем не менее дала задание своим помощникам, чтобы они выставили информацию в группе Facebook, которая существует в Краснополе, с просьбой поддержать данную петицию. Пані Демидова пояснює, чому так складно зробити капремонт доріг у Краснопіллі. Вартість ремонту значно вища за суму коштів, яку виділяють із бюджету одному депутату на рік. Якщо зробити внутріквартальну дорогу вдома з двома під'їздами, це 800 тисяч. Якщо зробити дорогу таку, як Юності, якщо її зробити всю, а її потрібно зробити всю від початку до кінця, то я розумію, що це буде більше 20 мільйонів гривень. Тобто за ті 2 мільйони гривень, які виділяють депутати, из городского бюджета на выполнение наказа в избиратель, сделать качественно, капитально дороги в Краснополе нереально и невозможно. Идти по пути, как мы пошли в начале, ямочный, латочный ремонт, это нецелесообразно. На мой взгляд, это просто бездумное использование бюджетных денег. Слова колеги у телефонній розмові підтверджує і Олександр Сирота. Каже, цьогоріч допомагає краснопільцям облаштувати дахи будинків, а на ремонт доріг грошей не вистачає. В этом году все практически 90% ушло на текущие крыши, учитывая, что перед этим 2 года деньги мне не выделялись. Поэтому размышлять о дорогах, когда у людей капает на кровать с крыши, я посчитал, что важнее сделать крыши, плюсом абсолютно понятно, там на эти деньги какие-то там десяток крыш каждый год можно делать. А на дороге 2 миллиона – это ничего.
Цього року краснопільцям нових доріг не побачити. На 2020 рік, пояснюють депутати, титульні списки давно складені. Наталя Демидова припускає, ремонт можливий наступного року, але тільки спільними зусиллями з колегою по сусідньому округу. На этот год нету, я скажу чесно, потому что на этот год уже запланированы и заявки даны в титульные списки, улица Путивцева включена. И плюс близлежащие улицы, прилегающие к ней за депутатские деньги. В начале 2021 года мы сделаем улицу Юности. Я думаю, с коллегой совместно с депутатом, потому что делать часть улицы – это нереально. То есть сделать нужно полностью всю улицу. Что загадывать на следующий год? Давайте в начале выборы пройдем, а потом будем загадывать. Конечно, это возможный вариант, но вообще-то нужно это делать не за счет депутатских денег, а за счет общегородского финансирования. Тим часом краснопільці продовжують боротися за ремонт цих п'яти вулиць. Збирають підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. На момент виходу сюжету в ефір з необхідної тисячі підписів є 287. Бажаєте підтримати до кінця збору 27 днів. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. І це всі матеріали на цю годину. Наступний випуск новин о 18:00. У студії працюватиме Олена Кальянова. І я нагадаю, що 9 канал зараз мовить у цифровому форматі, але це поки що тестовий режим, тож можливі технічні недоліки. Гарного дня і не хворійте!